починила. Нова. Нова радість. Давай. А що ти повідуєш тут? Це нема що казати встигне. Це така тепер подія, що це ніхто не встигається. Повідуй, пес. Як получиться, мама, ти повідуй, як получиться. Чекаємо. Там всі можеш щось вибирати, а ти так довго. Ви просто наїлися. Ну, сьогодні я буду їсти, тоді я п'ю. Чекаємо. Прямо зайвик сідає батарейка у телефоні. У мене слабенький телефон, ти що думаєш? Акумулятор за розряд. Його, зачели і все. Давай, Ром. Іду. Куди йдеш ти вже? Наш братчик тобі допомагає, ну зараз. Він вже своє відколюдував. Зараз тобі поможе. Зараз графік тримає. Іди, не пускай до тебе. А можна взяти нова? Можна. Ти кажеш кінець. Як скажеш, так і буде. Ми тобі скажемо, як кінець буде полюбувати. Короче, так, той, хто сідається, між люди не ходить. Хто ж ходить до нас, так. Чекаємо. А, бо ти коридор забудеш наверх. То йди, давай пішла звідси. Давай, спрямо. Ні, не давай. Такі гроші хоче, і кольди, і кольдетки спидаються. Нова радість стала. Давай, Рома, що? Я сама. Ну, давай. Ми поможемо, давай початок. Починаємо, давай поможемо. Боже, я навіть не думала. Все? Нова радість стала. Ой. Яка не бувала. Рома, що є? Рома, що є? Хочеш сподавати, маски, маски? Так, я зараз ще раз Василькові ще даю. Він зараз ще одну колєдку заспіває. Ти що? Ану, ще запам'ятаєш? Що запам'ятаєш? Я його не знайдам. Дайте йому кусочок хліба, нема тут? Як нема хліба? Ні, ну це свіжі, мої люди йдуть. Там на ОЄ я принесла хліб. Рома, що? Андрій, там є хліб. Швай. Якщо там це, ти можеш бакс води скидати, там, я там буду вічити, мені Бланкова буде давати багато хліба. Не? То можеш давати, бо я даю, він їсть деколи. Деколи не їсть, а деколи їсть. Де там ти покажеш? А то одразу, що виходиш і одразу, а то треба в друге місце, бо той дочі впадуть уже не добре. Хай! Ні, він не знає, що там квіт. Хіба би занюхати і з'їсти. Вона якась там буганка була на землі. Там може туди йти. Ти бере хліб ще закопуєш, напевно. Так, він наче. Та не 5 раз я такий уверен фарінькість достав. І тік рестує. Ну, два вірусу. І ви за один за одним плакали потім. Рома, що і колюдуй, за мене колюдуй! Давай! Давай, чай варити, бо це сонче не Нова радість стала, яка не бувала, на дверте позізна ясна, світом засіяла, де Христос родився, здививо потився. Як чоловік пеленами у Бога повився. Ангели співають, славу освіщають, на небесах і на землі мир проповідають. Дай нам мирно жити, тобі я вгодити, а по смерті за син твоїм в вік віком жити. На щасті, на здоров'я. Щоб ви дочекали. На рік? На рік? Цей днем. Цей днем. Дякуємо, дякуємо. А то ріка дрі знов. Дякуємо. Маша, ти ж дам на тому світло.
А то мені нічого не дає. Тримай коліду. Колідне. Робиш хоч колід, яке малі в цій хаті є, але навіть коліде без нічого. Знаєте, ми одне вже колідуємо, будемо чути саме вдома. Хоч ми не вдома. Давайте якось ми виколідуємо, щоб всі знали. Ти кого знає? Я знаю, з новораді стала, тірчики, ангельчики, ще й хто знає. Я не знаю такої. Я знаєте, я колись колідувала таку, ходила показати. Тірчики, ангельчики, так? Так, тірчики, ангельчики на Василя колідують. У нас на Україні. Я на Василя. На третій свята, на третій свята. На Йордан. Так, на Йордан, на третій, я вже попросила. А Вовифлієми це як? Це навіть на Йордані називають. Вовифлієми, знаєш? Вовифлієми. Ні, новина, пречиста діва зробила сина. Ясла сповила поміж берляти. Бог не обнішав. Треть слова добрі. Нічого не їв. Але слова не знали, всі того року ми співали «Добрий вечір» тобі, і всі знали. Добрий вечір, щебінка. На добрий вечір, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земний син. Як не дасте коліду, я вам хату рознесу. Ти на цій коліду вгадаєш, ти висить книж, багато пусть умеш. Бачиш, кожного, я це перший раз чув. Не носіть копійки. А от як коли? Ой, ви дали це. Саме по-різному. Ну як? Не давайте копійки, бо в кишенях дірочки, а давайте паперові. Будьте газди, гонорові.